Слава Ісу, мої любителі і любительки історії! Нещодавно ми разом із каналом «Погляд Феміди» зробили колаборацію. Ну, як нещодавно. Якщо ви дивитесь це відео в понеділок, то кілька годин тому. На її каналі вийшло відео про Лінду Штольцфус, дівчину з релігійної громади Амішів, яка загадково зникла. А далі без спойлерів, бо то true crime. І я там буквально кількома словами розповів про самих Амішів. І тоді я подумав, насправді ж більшість знає про них лише кілька загальних фактів. Не користуються електрикою, їздять на кінних екіпажах і носять дивний одяг. Але це лише верхівка айсберга. Тому сьогодні я вирішив зробити окреме відео, у якому трішечки глибше розповім про історію амішів, їхній спосіб життя, віру та правила, за якими вони живуть. І повірте, деякі факти можуть вас здивувати, адже не існує якихось єдиних амішів. Кожна громада має власні правила, власне трактування окремих біблійних приписів і навіть по-різному ставляться до сучасних технологій. Але щось я вже починаю забігати наперед. Перед початком не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал, бо чим більшою буде ваша активність, тим більше людей побачить моє відео, а це дуже мотивує на створення контенту. Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Та й взагалі, якого х**я ти тоді робиш на цьому каналі? То хто ж такі аміші? Тут варто почати з анабаптистів. Ви, правда, спитаєте, а хто це такі? А я відповім, що колись в Західній Європі протягом століть монополія на Бога і гроші, точніше душі пастви, мала католицька церква. Щоправда, на початку 16 століття вона зажралась, а її авторитет дедалі більше підривався через корупцію та моральний занепад серед духовенства. Та через хворих хлопчиків. Це викликало невдоволення багатьох віруючих, які вважали, що церква потребує глибокого оновлення. І в 1517 році з'явився чоловік на ім'я Мартін Лютер, який взяв в руки молоток і відкрито виступив із критикою церкви, поклавши початок протестантській реформації. Спорим, він Мартіна Лютера Кінга вставить? Втім, між самими реформаторами не існувало єдиного бачення того, якими мають бути ці реформи. Хоч більшість і погоджували, що основою віри повинна залишатись Біблія, проте її тлумачення викликало гострі суперечки. Частина прихильників реформації була переконана, що перетворення відбуваються надто повільно і недостатньо рішуче. І якраз в цьому середовищі сформувався анабаптистський рух, представники якого вимагали набагато радикальніших змін. Анабаптисти прагнули повернути християнство до того вигляду, яким воно було за часів перших апостолів, тобто без мерседесів і хору хлопчиків. Тому вони відкидали складну церковну ієрархію та вважали, що справжня церква є громадою рівних між собою віруючих. Ці спільноти будувались на принципах взаємної підтримки, а духовне життя координували обрані старійшини. Однією з головних ідей анабаптизму була добровільність віри. Спільноти виступали проти примусового навернення та наголошували, що людина має самостійно і, головне, свідомо обирати свою релігійну громаду. Через це анабаптисти відмовлялись від практики хрещення немовлят, наполягаючи, що хреститись може лише доросла людина, яка особисто прийняла це рішення. Крім того, багато анабаптистів проповідували пацифізм, відмовлялись брати до рук зброю та не підтримували військову службу. Водночас рух не був повністю однорідним. Деякі радикали, особливо під час селянських повстань і релігійних конфліктів, все ж застосовували силу, вважаючи це необхідним для захисту своїх переконань. І найвідомішим прикладом стала Мюнстерська комуна. На початку 16 століття німцямське місто Мюнстер переживало політичну та релігійну кризу. Після реформації воно перейшло під вплив лютеранства, а місцевий проповідник Бернард Ротман почав відкрито підтримувати анабаптистські ідеї. Він відмовився визнавати хрещення немовлят, і його проповіді швидко здобули популярність. До міста почали масово прибувати анабаптисти з різних куточків Європи, які сподівалися побудувати тут справжню християнську громаду.
Ситуація змінилась у 1534 році, коли до Мюнстера прибули двоє нідерландських проповідників – Ян Матіс та Ян Лейденський. Матіс проголосив себе пророком і заявив, що незабаром відбудеться друге пришестя Христа, а Мюнстер є тим самим Новим Єрусалимом, згаданим у Біблії. Під впливом цих ідей у місті запровадили спільну власність, а всіх мешканців поставили перед вибором або прийняти анабаптистське хрещення, або залишити місто. Такі події викликали паніку серед сусідніх держав. Князь-єпископ Франц фон Вальдек зібрав військо, до якого увійшли як католики, так і лютерани. Попри взаємну ворожнечу, вони об'єднались, щоб покласти край анабаптистській єресі, і з гаслами «Деус Вульт» рушили на війну. Жителі Мюнстера не злякались облоги. Вони перебували під захистом міських мурів, ну і з нами Бог. Тобто вони вірили, що Бог захистить місто, а друге пришестя Христа ось-ось відбудеться. У квітні 1534 року Ян Матіс, який проголосив себе пророком, вирішив особисто вийти на зустріч війську. Така собі ідея на Матісі проти війська. Переконаний у божественному захисті, він виїхав із міста на білому коні. Краще вже на Матісі. Проте жодного дива не сталося. Солдати одразу відправили Яна до його анабаптистського шефа, розділивши на частини, а Макітру виставили на списі під стінами міста. Після смерті Матіса владу перебрав Ян Лейденський, який проголосив себе царем Нового Єрусалима. За його правління в Мюнстері почали діяти ще радикальніші порядки, я б сказав порядки з полуничкою. Через те, що жінок у місті було значно більше, ніж чоловіків, він дозволив багатоженство і навіть заохочував його. Сам Ян мав 16 дружин. Водночас за перелюб чи подружню зраду людей карали смертю. Одну зі своїх дружин, Елізабет Вандшерер, він наказав стратити лише за те, що вона попросила дозволу залишити місто. Облога тривала 14 місяців. У червні 1535 року війська князя-єпископа Франца фон Вальдека нарешті прорвалися до Мюнстера. Місто було спустошене, а Ян Лейденський та двоє інших ватажків анабаптистів потрапили в полон. Після тривалих тортур їх стратили, а тіла помістили в залізні клітки і підвісили на вежі церкви святого Ламберта, як застереження для всіх, хто наважиться повторити подібне повстання. Ці клітки збереглися донині і досі висять на вежі церкви в Мюнстері. Події в Мюнстері стали справжньою катастрофою для всього анабаптистського руху. І хоч більшість віруючих ніколи не підтримувала насильство, саме Мюнстерська комуна надовго закріпила за ними репутацію небезпечних фанатиків, тому переслідування анабаптистів по всій Європі посилилися. Згодом проповідником мирного крила руху став колишній католицький священник Менно Сімонс. І ось тут варто зупинитись, бо якщо говорити про анабаптистів, то варто розуміти одну важливу річ. Існував не один анабаптистський рух, їх було кілька. А от мерч у мене один, перший в історії каналу і, можливо, останній. Оголошення з ліричним відступом про його запуск та передісторією цієї ідеї я робив у минулому відео. До речі, перегляньте, кажуть, що воно дійсно класне і грішне. Придбати білу або чорну футболку з моїм і, головне, вашим улюбленим слоганом «Історія – це сексуально» ви можете, заповнивши форму в описі під відео або за цим QR-кодом. А далі з вами зв'яжеться моя дружина. Футболка базового крою і добре тягнеться. Напис та роги сатира чи сатани вишиті срібними нитками. Тобто біля срібла лежали. Я знаю, що зміст цієї фрази «Історія – це сексуально» доволі кричущий, тому і обрав такий мінімалістичний дизайн. По суті, якщо людина здатна прочитати цей напис, отже, вона або підійшла ближче, ніж ви це дозволяєте, або вона вже входить в коло приємних вам осіб. Замовлення приймаю до 18 липня. Це невелика капсула одягу, яку виготовлять рівно на таку кількість, яку ви замовите, не більше і не менше. Також я розіграю футболку серед моїх підписників на монобазі. Всього 50 гривень на місяць і ви отримуєте спеціальні бонуси та можливість виграти мерч. А від 200 гривень на місяць у вас ще відкриється доступ до всіх бонусних відео. А тепер до теми.
Отож, Менно Сімонс, який жив у 1492-1559 роках, це дуже важлива дата, створив рух менонітів. Неважко здогадатись, чому така назва. Він виклав основні принципи нового віросповідання у праці «Засади християнського вчення». Меноніти наголошували, що спасіння людина отримує через особисту віру, а не через церковні обряди. Вони визнавали принцип загального священства всіх віруючих, тобто кожен є панотцем, закликали до постійного покаяння та практикували свідоме хрещення лише тих людей, які самостійно прийняли віру. Крім цього, вони здійснювали обряд ламання хліба та обмивання ніг, як символ смирення і братерства. Символ братерства існує тільки один, і це голландський штурвал. Особливістю менонітів було й те, що вони категорично відмовлялись складати світські присяги, вважаючи це порушенням християнського вчення. Через це багато хто з них не служили у державних установах і відмовлялись від військової служби. Свої громади вони розглядали як спільноти відроджених або святих, які повинні жити окремо від гріховного світу. Через такі переконання меноніти постійно зазнавали переслідувань. Починаючи із середини XVI століття, значна частина громади була змушена залишити Нідерланди через репресії з боку кальвіністської влади. Ще одних протестантів, які вважають, що якщо ти багатий на землі, то потрапиш до раю. Отже, майже все населення Швейцарії буде купатись в ріках з молока. Багато хто з менонітів переселився до Німеччини та країни Ордену Білого Орла, де рух продовжив поширюватись і знаходити нових прихильників. Ще одним впливовим протестантським напрямом стали баптисти. Хоч вони не походять безпосередньо від анабаптистів, але їхні віровчення багато в чому перегукуються з ідеями радикальної реформації. Баптизм сформувався на початку XVII століття на основі англійського пуританізму та конгрегаціоналізму. Для допитливих. Пуританізм – протестантський рух в Англії 16-17 століть, прихильники якого прагнули очистити англіканську церкву від католицьких традицій і жити за суворими біблійними правилами. Конгрегаціоналізм – протестантський напрям, який вважає, що кожна церковна громада є незалежною, самостійно обирає своїх служителів і не підпорядковується жодній вищій церковній владі. У 1609 році в Амстердамі англійський проповідник Джон Сміт, разом зі своїми однодумцями заснував першу баптистську громаду. Через 2 роки частина цієї спільноти повернулась до Англії та опублікувала декларацію віри, у якій були сформульовані основні принципи перших генеральних баптистів. Для баптистів головним авторитетом є Біблія, а основу проповіді становлять моральні та духовні настанови. Вони також практикують свідоме хрещення дорослих через повне занурення у воду, звершують обряди ламання хліба, висвячення служителів, укладання шлюбу та поховання. У повсякденному житті баптисти заохочують взаємодопомогу, закликають утримуватися від алкоголю, тютюну та будь-якої грубої або аморальної поведінки. Або від веселого життя в цілому. Баптисти святкують основні християнські свята, пов'язані з життєм Ісуса, однак мають і власну традицію – День жнив. Для них це свято символізує не лише завершення збору кабачків і синеньких, а й духовні плоди, тобто прихід до громади нових віруючих. Але ви спитаєте, а нащо нам баптисти і де тут аміші? Баптисти тут для того, щоб ви не називали всіх підряд штундами і сектантами, а аміші тусили разом з менонітами. Ща поясню. Як я вже казав, від самого початку європейська влада сприймала анабаптистів як небезпечних єретиків. Через свої релігійні переконання вони зазнавали переслідувань, були змушені залишати домівки і шукати прихисток у віддалених районах Швейцарії та Південної Німеччини. Однак навіть у відносній безпеці цей рух не залишався єдиним. У 1693 році всередині анабаптистської громади стався розкол. Його причиною став швейцарський старійшина Якоб Амман. Амман був переконаний, що громади повинні суворіше дотримуватися релігійної дисципліни. Він закликав до більш ревного духовного життя, частіших молитов і наполягав на жорсткішому застосуванні практики мейндунг або уникання.
Якщо хтось із членів громади порушував встановлені правила і не каявся, інші віруючі мали повністю припинити з ним будь-яке спілкування, доки він не визнає своєї провини. Амман наполягав на вживання цієї практики навіть у подружніх взаєминах. Поки відлучений чоловік не покається, не можна споживати з ним їжі за одним столом і займатись коханням. Понад усе він виступав проти прагнення до багатства та мирських благ, а натомість закликав до скромного та покірного життя. Цікаво й те, що він також критикував освіту, оскільки вона може призвести до гріха. Або до того ж люди перестануть вестися от на отаке от. Проте погляди Аммана не знайшли підтримки серед усіх анабаптистів. Через це чоловік разом зі своїми прихильниками відокремився від решти руху. Цю нову громаду почали називати амішами, що означає «люди Аммана». Але щось ми довго сидимо в тих давніх часах. Як я вже казав, релігійні погляди анабаптистів не дуже подобались як католикам, так і протестантам, ортодоксальним. Їх вважали небезпечними сектантами і почали ганятися мокрими гонучами. Багатьох ув'язнювали або страчували. Зазвичай у мішок і в воду. Наприкінці 17 століття багато амішів зрозуміли, що спокійно жити в Європі їм навряд чи вдасться, тому вони почали переселятись до Північної Америки, насамперед до нової англійської колонії Пенсильванія. Її засновник Вільям Пенн проголосив на своїх землях принцип повної релігійної свободи. Сам Пенн належав до квакерів, протестантського руху, який також зазнавав переслідувань в Англії, тому він прагнув створити колонію, де представники різних конфесій мали б мирно співіснувати незалежно від своїх релігійних поглядів. Для допитливих – квакери – релігійне товариство друзів. Це послідовники християнського пацифістського руху, заснованого в Англії в 17 столітті. Вони вірять у наявність Божого світла в кожній людині, відмовляються від церковних обрядів та виступають за абсолютне ненасильство, рівність і чесність. Ідея релігійної терпимості швидко привернула увагу амішів. Наймасовіше переселення відбулось у 1720-30-х роках. Більшість новоприбулих оселились в окрузі Ланкастер, який і сьогодні вважається одним із головних центрів амішів у США. А тепер якраз поговоримо про те, які, понаїхавші аміші, живуть в Асашаї, бо більшість людей знає про них лише з фільмів і дорослих фільмів. І може здатись, що це закрита спільнота, яка відмовилась від сучасних технологій, вишок 5G, щеплень і живе так само, як кілька століть тому. Насправді ж, аміші не є однорідними. Всередині цього релігійного руху існує кілька окремих течій, які по-різному ставляться до сучасного світу та його ніштяків. Найвідомішою і найконсервативнішою групою є аміші старого порядку – Old Order Amish. Крім них існують аміші нового порядку – New Order Amish. Краще Wolfenstein New Order. Аміші-меноніти, аміш-менонітес та аміші-бічі, бічі-аміш. Попри свій замкнутий спосіб життя, усі вони підпорядковуються законам штатів, у яких проживають. Далі відео здебільшого стосуватиметься Old School, Old Order Amish. Кожна громада має власний звіт правил, і відмінності між ними іноді здаються несподіваними. Предметом суперечок можуть бути ширина крисів капелюха, колір кінного екіпажа чи фасон одягу. Так само немає єдиних правил, наприклад, щодо бухліжка і куріння. У більшості громад допускається помірне вживання аквавіти та бездимного тютюну, тоді як сигарети переважно засуджуються, як прояв мирського способу життя. Життя амішів підпорядковане простоті. Чоловіки носять темні костюми, капелюхи, а й після одруження відпускають бороду. А ось носити вуса заборонено, тому що вони у амішів асоціюються з європейськими армійськими офіцерами і мілітаризмом в цілому. Жінки одягаються в прості сукні з довгими рукавами, фартухи та традиційні чіпці. У повсякденному житті вони розмовляють пенсильванською німецькою. Під час богослужінь використовують літературну німецьку, а англійську діти вивчають уже в школі. Освіта зазвичай завершується після 8 класу. Аміші вважають, що подальше навчання може віддалити людину від громади і спонукати до надмірних амбіцій. Тому тупійте. Родина будується за патріархальним принципом. Правильним принципом, мене жінка касує. Батько є головою сім'ї, ну а що не так? А велика кількість дітей вважається Божим благословенням.
Основою життя амішів є два принципи. Перший називається Gelassenheit. Надіюсь, правильно сказав. Він означає смирення, відмову від егоїзму, скромність і готовність ставити інтереси громади вище за власні. До речі, про інтереси громади. Дякую вам, що підтримуєте мій канал не лише вподобаєчкою, а й донатом та підпискою на Монобазу. Всі посилання, як завжди, є в описі. Особлива подяка моєму топ-донатору Давиду Збиковському. Лови від мене повітряний цьом. Другий принцип Ordnung являє собою неписаний звіт правил, який визначає майже кожен аспект життя, від одягу і транспорту до того, які технології дозволено використовувати. І тут найцікавіше, аміші не вважають технології гріховними. Вони оцінюють кожен винахід лише за одним критерієм – чи зміцнює він сім'ю та громаду, чи навпаки, робить людей більш незалежними, гордими та відірваними один від одного. З цієї причини аміші не підключають будинки до загальної електромережі, але можуть використовувати акумулятори, газ, стиснене повітря або гідравлічні механізми для роботи інструментів. Наприклад, у деяких будинках можна побачити холодильники, що працюють на газі або гасі, так само і пральні машини. В окремих громадах амішів старого порядку також дозволяється використовувати сонячні батареї чи сонячні колектори. Ставлення амішів до електрики сформувалося не одразу. Лише у 1920 році один із консервативних єпископів заборонив підключати будинки до централізованої електромережі. Це рішення мало дві причини. По-перше, воно стало відповіддю на дедалі ліберальніші погляди частини амішів, а по-друге, мало допомогти зберегти дистанцію між громадою та зовнішнім світом. Їх би до нас на зиму, Водночас ці правила не мають на меті ускладнити людям життя чи завдати їм шкоди. Якщо людині необхідний електричний візок або медичне обладнання, громада дозволяє користуватись здобутками Вольта, Фарадея чи Едісона для таких потреб. До того ж, аміші не завжди вимагають негайного виконання своїх правил. Якщо хтось порушив установлені норми, йому дають достатньо часу, щоб виправити ситуацію. Наприклад, людині можуть дозволити тимчасово користуватись комп'ютером для завершення важливого робочого проекту, або дати кілька місяців, щоб переобладнати будинок і відключити його від централізованої електромережі. Але загалом віруючі можуть звертатися за дозволом використовувати окремі технології в їх місцевих громадах. Аміші не володіють автомобілями, хоча за потреби можуть найняти водія не аміша, щоб поїхати до лікаря чи у справах. Це я, диктор, а це збір мого колеги з команди Дідько Студіо, який зараз знаходиться у Збройних силах України. Вся інформація далі. Відбулки. Наразі звертаюся до вас із проханням підтримати мій збір на пікап, який буде виконувати логістичні місії на Костянтинівському напрямку. Зараз я проходжу службу в 5-й ОШБ, батальйон безпілотних систем. І цей автомобіль дуже допоможе оперативно доставляти необхідне обладнання, спорядження та виконувати бойові місії. Дякую усім за репости, донати, бережіть себе, слава Україні! Смартфони в більшості громад заборонені, однак смартфони кажуть скуфи, все. Айфони і самсунги в більшості громад заборонені, однак інколи на околиці поселення встановлюють загальний дротовий телефон для бізнесу та екстрених випадків. Водночас більшість ліберальних течій, такі як аміші-бічі, не плутати з бичами, та аміші-меноніти значно відкритіші до сучасних технологій. Вони можуть користуватись автомобілями, телефонами, електронною поштою та онлайн-банкінгом. Тут була б чудова реклама для Монобанку, але я і так ним користуюсь. Однак, навіть у цих громадах використання інтернету часто обмежується внутрішніми правилами, які визначає сама громада, тобто золотий чи помаранчевий ютуб заборонений. Аміші не фотографують, керуючись другою заповіддю. Не роби собі кумира чи будь-якої подоби того, що є на землі. Для амішів марнославство є одним із найнебезпечніших, навіть смертних гріхів. Вони вважають, що людина не повинна привертати до себе зайву увагу, вихвалятися своїми досягненнями чи намагатися виглядати кращою за інших.
Більшість амішів займається фермерством, ремеслами або невеликим сімейним бізнесом. Особливо відомими стали їхні меблі, дерев'яні вироби та традиційні клаптикові ковдри, які називають квілтами. Чисто то, що в нас зеки роблять в Ізяславі. Будь-яка спроба поставити власне «я» вище за громаду суперечить їхнім переконанням. Богослужіння проходять раз на 2 тижні і відбуваються не в храмах, а в будинках членів громади, по черзі. Похорони також залишаються максимально скромними, без розкішних пам'ятників а-ля циганське бароко чи пишних церемоній а-ля обід на 300 чоловік. Як я вже казав, аміші практикують лише свідоме хрещення, тому приблизно у 16 років молоді люди вступають у період, який називається румспрінга або ж біганина, в перекладі. В цей час вони можуть тимчасово жити за межами громади, носити сучасний одяг, пам'ятайте про мерч, користуватись телефонами, водити автомобіль, відвідувати вечірки, і решту речей, які ви собі нафантазували. Лише після цього вони мають зробити власний вибір – охреститись і назавжди залишитись в громаді, або піти у зовнішній світ, у засвіти. І хоч румспрінга часто здається необмеженою свободою, близько 90% молодих амішів добровільно повертаються і приймають традиційний спосіб життя. Втім, такий спосіб життя має і свою ціну. Через невеликий генофонд у деяких громадах частіше трапляються спадкові генетичні захворювання. Вони також регулярно стикаються з аваріями за участю кінних екіпажів на сучасних дорогах. А обмеження освіти неодноразово ставало предметом судових суперечок. Лише у 1972 році Верховний суд США постановив, що дітей амішів не можна примушувати навчатись у державних школах після 8 класу. Аміші покладаються на підтримку своєї церкви і громади і таким чином відкидають концепцію страхування. Якщо хтось втрачає будинок через пожежу, захворів або потребує допомоги, підтримку забезпечують інші члени громади. Одним із найяскравіших прикладів такої взаємодопомоги є спільне будівництво. Коли потрібно звести сарай, корівник чи іншу господарську споруду, збирається вся громада, і нерідко будівництво завершується за один день. Найсуворішим покаранням серед амішів є відлучення від громади. Людину можуть позбавити права брати участь у богослужіннях, а інші члени громади починають уникати з нею спілкування. Покарання зазвичай застосовують за відмову дотримуватися правил орднунг, перелюб, систематичне пияцтво, насильство в сім'ї, обман, демонстративне порушення релігійних норм, перехід до іншої церкви після хрещення. Перед відлученням людині зазвичай неодноразово дають можливість покаятися і виправити свою поведінку. Водночас, якщо аміш скоює звичайний кримінальний злочин, жодних привілеїв він не має. Громада не приховує злочинця. Його судять за законами США або Канади так само, як і будь-якого іншого громадянина. Після відбуття покарання можуть бути 2 варіанти. Якщо людина щиро покаялася, громада іноді приймає її назад. А якщо не покаялась, то не покаялась. Попри свою закритість, аміші поступово змінюються. Від старого порядку свого часу відокремились більш ліберальні громади, які по-різному ставляться до автомобілів, телефонів чи електрики. Крім того, сьогодні багато поселень стали популярними туристичними напрямками. Для частини громад продаж меблів, ремісничих виробів і прийом туристів перетворилось на важливе джерело доходу. Тож іронія в тому, що люди, які століттями прагнули відгородитись від зовнішнього світу, самі стали одним з його найвідоміших туристичних центрів. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально. І поставте вподобаєчку, будь ласка.